В одному з портів Одещини почали завантажувати зерновози для експорту агропродукції. Першими відправлять кілька кораблів, які повинні були вийти ще до початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Але через закриття країною-агресором морських районів цього не сталося. Згідно домовленостей, гарантії безпеки судноплавства підписали Україна, Росія, Туреччина та ООН. 29 липня до Одеси прибули і представники Великої сімки. Після підписання ініціативи у Стамбулі зернової, українська сторона зробила всі відповідні приготування, все необхідне для початку навігації Чорному морі, для початку експорту нашої зернової та аграрної продукції з наших портів. Нас вже готові до старту два порти – це Чорноморськ-Одеса. До кінця наступного тижня ми сподіваємося, що будемо готові в Південному порту. Українська сторона зробила все, що можливо, на 200%. І, звичайно, окрема подяка – це нашим військовим, нашим військово-морським силам, які звільнили остров Зміїний, які допомагали і захищають наші порти, наші гавані, наші міста, наш південь, нашу країну. Загалом до війни, за словами Олександра Кубракова, було завантажено 17 суден аграрної продукції. Зараз завантажуються наступні. Технічні питання практично всі узгоджено. Об'єднана нація має намір залишатися повністю залученою стороною, щоб дійсно ефективно виконувати угоду. І ця угода, як сказав генеральний секретар, не тільки важлива для України та української економіки, але вона важлива для всього світу, бо вона допоможе запобігти глобальній продовольчій кризі. Ми через те сьогодні хотіли бути тут разом з президентом, з міністром, щоб стати свідками, що Україна виконує кроки цієї ініціативи дійсно, як міністр сказав, на 200%, попри цього, що Росія менше за день після підпису вдарила ракетами під Одеси. Ми будемо і далі дуже чітко стежити за те, що боротьба з глобальною кризою буде виконана і Росією, перш за все. Тиждень тому Росія підписала угоду з ООН та Туреччиною, щоб дозволити експорт цього зерна. Всього через 4 години російська бомба розбомбила цей порт. Ми тут сьогодні, і я тут сьогодні з представниками G7, ООН, Туреччини та представниками України, включаючи міністра інфраструктури та президента, щоб підтримати Україну та всі її інтереси. Сполучені Штати і весь світ сподіваються на те, що Росія виконуватиме свої угоди. Дякую. Найкраще, що може статися, це те, що Росія зупинить вторгнення в Україну і дозволить зерну на кораблях робити те, що вони робили до війни. І я хочу додати, що їжа ніколи не повинна використовуватися як зброя. Канада палко вітає цю історичну угоду між сторонами про те, щоб зняти фактичну блокаду в портах України на Чорному морі. Ми з нетерпінням очікуємо на наступні кроки, які мають бути зроблені для того, щоб зерно з цих портів було доставлене людям з усього світу. Як ви бачите, кораблі досі тут. Ми закликаємо Росію погодитися на постачання зерна, і ми сподіваємося побачити це якнайшвидше. Ми хотіли б подякувати, зокрема, міністру Кубракову та його команді за його дуже виразну позицію та напружену роботу в цій ситуації. В даний час пріоритетним завданням для всіх нас є досягнення цієї угоди та створення у Стамбулі спільного координаційного центру. Успіх угоди «Істамбул» дуже важливий для всього світу. Посли G7 наголошують на важливості зернової угоди та вважають, Росія повинна її дотримуватися.